Кам'яна валіза та бронзова іграшка «Заєць». Саме такою побачив скульптор Роман чергову міні-скульптурку Ужгорода. Вона зроблена з піщаника, символізує міць і силу України і наших воїнів. Маленька міні-скульптурка – символ дитини, і втрати, і надії. Працював над роботою майже місяць. Днями міні-пам'ятник урочисто представили загалу. Скульптурка назавжди нагадуватиме всім прибуваючим на вокзал про страшний лютий 2022 року. Ця сьогодні міні-скульптура, яка відкрита, вона особлива, тому що, звичайно, мова йде про дуже актуальну тему, все ще відкриту для нас, для українського суспільства, про ці всі виклики і прийом величезної кількості людей, які приїхали до нас не з туристичною метою, а вимушено, шукаючи тут прихистку. І з іншого боку, вона символізує явно драматичні події для нас, а з іншого боку, говорить про нашу силу, про нашу витримку. Символічно скульптурку встановили на залізничному вокзалі в Ужгороді. Саме тут у перші дні вторгнення окупантів були масові черги людей. З валізами, домашніми улюбленцями, рятуючись від куль та ракет, приїздили сюди українці звідусіль. Серед них була і пані Олена. Вокзал був нібито великий мурашник. Люди розгублені приїжджали з усіх боків. Дівчата, працівники залізниці, будь-то прибиральниці, будь-то начальник вокзалу, будь-то бухгалтер, касир, вони всі були, ну, мабуть, цілодобово на вокзалі. Ми дуже пишаємося, що нарешті на вокзалі Ужгород є така, ну, таке місто, де люди зможуть фотографуватися, де можуть назавжди запам'ятати, що тут був прихисток для тих людей, котрим потребувалась допомога в ці складні для країни часи. Нині жінка виконує обов'язки керівника вокзалу Ужгорода, бо ж у рідному Маріуполі вокзалу вже немає. Та буде, вірить. Мене болить мій ще Маріуполь. В нас там теж були такі маленькі скульптурки. Був архітектор Нільсон, який будував це місто, і особисто на вокзалі Маріуполь був Нільсон з валізою. Маю надію, що буде колись такий поїзд Маріуполь-Ужгород. Він ходив в 19-му році, невеличкий час, але він був. І зараз, коли я готувала новий розклад поїздів, я побачила це оголошення, колись його робили на цьому вокзалі. Тому що віримо в ЗСУ і маємо надію на перемогу.